Доброго дня, любі друзі! З вами Марія Канада. Вчора ми з приятелькою ходили на виставку Марка Шагала у Вікліф коледж. Це є вища технологічна теологічна школа при університеті Торонто. І ця коледж був заснований в 1877 році. Тут проходила виставка Марка Шагала, і ми прийшли подивитися на твори і витвори цього художника. Ми знаємо, що це мистецтво цього художника, це уявний світ, він показує уявний світ і виходить із рамки реалістичного опису речей. І його роботи, як на мене, вони дуже дивні. Це мистецтво треба розуміти, це треба любити, це мистецтво. Але треба надати належне, що всі його роботи сповнені таких емоцій і розповідають історію. Я по тому, як я прочитала про Шагала, я можу говорити про нього, що Шагал вважає, що біблійне оповідання має універсальне значення, і незважаючи на всі літературні та культурні та релігійні відмінності. Що можна сказати про Шагала? Він завжди, Біблія в його житті була дуже важливою і наповнювала його, надихала його з самого дитинства на всі його роботи. Всі події, які він бачив через мудрість Біблії, це по його словам, так як він говорив. І на виставці було предоставлено 55 робіт, це літографії, гравюри. І тут було описано і гріх Адама і Єви, і 40-річний похід